На відео ми спостерігаємо спробу штурму хробаками. Перший дрон наш влучає в танчик. Це камікадзе, це не бомбер. Другий дрон вражає уже БМП-2 з сихошею зверху. Не знаю чому, але вони полюбляють дуже сильно їздити саме на техніці. І третій дрон також влучання відбувається по бронетехніці з піхотою зверху, десант. Всі три снаряди були кумулятивні.